Виконуючий обов'язки начальника Миколаївської митниці Державної фіскальної служби України Роман Кріль, який обіймає цю посаду лише другий тиждень, заявив, що йому вже погрожують. Прошу, пряма мова. Мені все одно працювати з головками і з губернатором будуть ставлені, скажімо так, буде потрібна їхня підтримка в подавленні певних незаконних дій. Наприклад, я не соромлюсь сказати, що мені були погрози вже цього тижня фізичного плану, тому подібне. Я поставив до відома це структурні підрозділи власної безпеки, структурні підрозділи СБУ, прокуратури. І впродовж теми. Нетерпимість до контрабандистів, максимальне наповнення бюджетів, спрощення процедур перевірок та оформлення товарів і транспортних засобів, прозорість діяльності власної структури. Такі основні принципи виголосив на зустрічі з журналістами виконувач обов'язків начальника Миколаївської митниці Державної фіскальної служби України Роман Кріль. Новий керівник Миколаївської митниці на посаді з минулого місяця. Раніше працював у профільних структурах у головному офісі ДФС. Година спілкування з ним змусила декого з журналістів навіть поцікавитись, чи не вважає він себе ідеалістом. Моїм пріоритетом в роботі є, перш за все, це є боротьба з контрабандою. Я буду застосовувати всі можливі законні методи. Я повинен нести якусь лепту. Перш за все, наповнити максимальний бюджет України, відповідно місцевий бюджет так само, і однозначно призупинити те, що було не так, скажімо. Минулого року обсяги експортних та імпортних операцій, проведених суб'єктами зовнішньоекономічної діяльності на Миколаївщині, відчутно скоротились на 18,5% експорт та 33,3% імпорт. Тенденція, на жаль, загальнодержавна. Але водночас Миколаївська митниця виконала план минулого року на 99,8%. Вже непоганий результат. Але Роман Кріль впевнений, найближчим часом план буде перевищено, оскільки є показники пожвавлення діяльності основних платників митних зборів в області. Ми можемо в кінці цього місяця якось зібратися, чи я вам там надам інформацію. Я вам просто обіцяю, що я план цей перевиконую на процентів 50 точно. Не через те, що я буду дерти зі всього бізнесу все, що можна, знаєте, теж не можна. Прийшов, воно знімає шапку, штани і все, бо треба бюджет занести. Це неправильний підхід. Підхід правильний, те, щоб домовитися з бізнесом в плані законності і відкритості. Досягти своєї мети керівник Миколаївської митниці планує завдяки продовженню дерегуляції, спрощенню процедур оформлення вантажів із суден, що має сприяти збільшенню вантажопотоку через наші порти. До речі, Роман Кріль відзначив, що широко розрекламовані колегами з Одеської області спрощення портових процедур запрацювали на Миколаївщині ще раніше. Але, мовляв, піар зробив свою справу. Деякі компанії навіть перенесли свої вантажі на порти Одещини. Щоправда, останнім часом чимало таких компаній виявляють бажання повернутися до Миколаєва. Докладніше про діяльність і плани Миколаївської митниці розповімо у програмі «Діловий вісник» в понеділок 8 лютого о 20:00. Федір Бондар, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.